Пам'ятаєте, як я казала, що ніколи не плестимо амігурумі з бісеру? Ну от, цей день настав. І ми не просто плетемо щось, ми створюємо маленький соковитий кавунчик. Без гачків, без напруги, тільки бісер, волосінь і кайф від процесу. Хапайте матеріали і почнемо. Отже, матеріали. Все просто. Зелений бісер – це шкірка, червоний – м'якоть, білий – для переходу, а чорний – це, звісно, кісточки. А ще харчова плівка. Вона зробить фігурку об'ємною. І, звичайно, волосінь. Я беру 65 см, цього вистачить на весь кавун. Починаємо з першого кола. Набираємо 6 зелених бісеринок. Тепер беремо другий кінець і проходимо ним навхрест в останню набрану. Складаємо кінці навпіл. І затягуємо. Бісеринки мають опинитися точно посередині. Починаємо друге коло. Робимо все поетапно, покажу кожен крок окремо, нічого не пропустите. На нитку, що дивиться вліво, набираємо 4 зелені. Другим кінцем проходимо навхрест в останню набрану. Тепер тим кінцем, що ближче до бісеру, проходимо в найближчу бісеринку першого кола. На верхню нитку набираємо 3 зелені. Другим кінцем навхрест в останню. Тим кінцем, що ближче до бісеру, проходимо в наступну бісеринку попереднього кола. Ще раз те саме. 3 зелені, навхрест. І через бісеринку нижнього кола. На верхню нитку 1 зелена, 2 білі. Навхрест в останню білу. Далі через зелену з попереднього ряду. Далі 2 червоні і 1 біла. Навхрест в білу. А тепер уважно. Проходимо не тільки в зелену, а й далі вгору в перше коло другого ряду. Фінальний сегмент цього кола. 1 біла, 1 зелена. Навхрест в зелену. І все. Друге коло готове. Йдемо далі. Третє коло. Зараз усе закручується трохи цікавіше. З'явиться і шкірка, і насіннячко. 1 біла, 2 зелені. На лівий кінець. Навхрест в останню зелену. Тим кінцем, що ближче до бісеру, проходимо в зелену з попереднього ряду. Далі серія з 6 сегментів. По 2 зелені на верхній кінець. Другим навхрест в останню. І прохід у зелену знизу. Одна зелена, 1 біла. Навхрест у білу. Потім через білу знизу. Так ми переходимо до м'якоті. 1 чорна, 1 червона. Навхрест у червону.
Далі через червону з попереднього кола. Тепер навпаки. Червона, чорна, навхрест. І знову через червону нижнього кола. Набираємо 2 червоні, навхрест в останню. Потім нитка через білу нижче. І ще вгору в білу. З цього ж ряду. На будь-який кінець набираємо 1 червону, другим навхрест. Плавно замикаємо коло. Все, третє коло завершено. І так, воно вже схоже на кавун. Йдемо далі, 4 коло. Зараз будемо завершувати шкірочку і виводити контур з білих і чорних бісеринок. Тримай темп, буде красиво. 1 чорна, 1 червона, 1 біла. На лівий кінець. Навхрест у білу. Далі в зелену знизу. Далі серія з 6 сегментів. По 2 зелені на верхній кінець. Другим навхрест в останню. І в зелену з попереднього ряду. Збираємо основу шкірки. Спокійно, по черзі. На верхній кінець зелена та біла. Навхрест у білу. Потім у чорну нижче. 2 червоні. Навхрест. І в червону знизу. Плавний перехід у м'якоть. Чорна і червона. Навхрест у червону. Далі в червону нижчого кола, а потім вгору в чорну з першого сегменту цього ряду. Завершуємо 4 коло. 1 червона, навхрест. Плавно замикаємо коло. І все, кавун майже готовий. Виглядає смачно, правда? Переходимо до 5-го кола. Це передостаннє. Тут поєднуємо кольори, створюємо об'єм і готуємось до фінального кроку. На лівий кінець червона, чорна, червона. Навхрест у червону. Далі в червону бісеринку знизу. 2 білі. Навхрест в останню. І в зелену нижче. Світлий акцент і йдемо далі. Далі серія з 6 сегментів. По 2 зелені на верхній кінець, другим навхрест в останню і вниз у бісеринку попереднього ряду. Тут усе знайомо, тому тримай ритм. Зелена і біла. Навхрест у білу. Потім в червону нижче.
Завершуємо шкірку. Біла і червона. Навхрест у червону. Потім проходимо в чорну знизу і одразу вгору у червону з першого сегмента. Остання червона. Навхрест. Плавно замикаємо коло. 5-те коло завершено. Тепер важливо. Правим кінцем проходимо в чорну бісеринку попереднього ряду. Це готує нам зручну позицію для останнього кола. На цьому етапі можна заповнити кавун всередині. Беремо шматочок плівки, скручуємо його у компактний шарик і обережно вкладаємо всередину. Скільки вирішуйте самі. Головне – не переборщити. Форма має залишитися округлою і м'якою. Останнє 6-те коло. Тут ми закриємо верх, зробимо фігурку щільною та акуратною. На ліву сторону набираємо 3 білі бісеринки. Другим кінцем – навхрест. Далі – новий момент. Проходимо одразу в 2 бісеринки попереднього ряду. Спочатку в білу, потім в зелену. Три рази по 2 зелені на верхній кінець. Другим кінцем навхрест в останню. І після кожного проходимо у 2 зелені бісеринки нижче. Ще раз 2 зелені, навхрест в останню. І далі проходимо в 3 бісеринки. Спочатку зелену, потім білу і ще одну білу з першого сегмента. Завершуємо коло гармонійно. Залишилась одна. Набираємо зелену, другим кінцем навхрест. Верхня частина готова. Щоб конструкція тримала щільно, проходимо нитками ще одне коло по верхньому ряду. Кінці виводимо в одному напрямку. Тепер зав'язуємо вузлики 2 або 3, як зручно. Зайві кінці відрізаємо. Дякую, що плели разом. Якщо сподобалося, ставте лайк, пишіть у коментарях, кого сплести наступного. І не забудьте підписатися, попереду ще багато цікавого.